zon zeleni bom se čus i na viki viki. Царство и сила и слава Отца и сына и Святого Духа ныне посетчас и на веки вечны. Осанна Твои, Господи, все святи Твои спасенают. Упокой душу раба Твоего. Принял душу мою, там же проводи, сколько зажу. Дорогой мыслечко, старый читаю, перехрестовщик, отче наш, крещеночку чаю, тихо гасни. День погас, і все почили. Сивий хату собі пішов опочивати. Ти народився на весні, як рвали землю проліски рясні, як струмочки збігали дні. Радісної днини нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовив слово, дитино моя, життя таке нестерпне, а жити так хочеться. І по дзвіночкам я вгадаю, що це ти йдеш, Оксана. Я без тебе, Тарася, нікуди не піду. А я втечу до тебе звідки завгодно. А як закують, а як у кайдани закують тебе, Тарасе? Мій віночок до тебе припливе. Не кажи такого, може тоді і річки не буде? Якщо й річки не буде, мій віночок до тебе докотиться. Через гори, до мене. Сам собі
за те, що так щиро вона полюбила. Козацькі очі прости, сироту, за те, що так щиро вона полюбила. Козацькі очі прости, сироту, кого ж і любити, і батько ненький. Одна, як та пташка, далеким краю, пошли ж ти й далі, вона молоденька. О, люди чужі, її засміють, пошли ж ти й далі, вона молоденька. Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гниєш? Чи ти зранку до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Мамо, ти плювалась день і ніч на наших обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити нашу державу. Слава Україні! Героям слава! Нехай гордий дух Великого Кобзаря перебуває завжди з нами. Щиро дякуємо всім учасникам і всім присутнім за участь і вшанування нашого великого сина Великого Кобзаря. Дякуємо!